Женька або Тунгус – саме так називали рідні та друзі Євгенія Рудугіна. Сьогодні вони завітали на вечір пам'яті героя. Пригадують, у дитинстві Євгеній був непосидючим. Професійно займався дзюдо, футболом, панкратіоном та найбільше любив джиу-джитсу. Класний керівник Інна Чиговець пригадує, в школі найбільше цікавився географією та історією. Женя був дуже простий. Дуже щирий, дуже відкритий хлопчина. Знаєте, от оце є в історії, да, князь Святослав, коли він йшов на ворога, він казав: «Іду на ви». Отакий був Женя. Мені вже потім діти як розповідали історії такі цікаві. Вони ж мене боялися, класного керівника, трошечки, бо я була строга. І вони казали, що Женька завжди воював. От на перервах він воював. Тобто раптово на уроці могла летіти граната в вигляді якоїсь бумажки. То він вихватував лінійку і з ножом кидався на абразуру. Але він казав чесно, от коли хтось хотів вступити з ним в суперечку чи в бійку, то він казав: «Не чіпай мене, тому що зараз я дам здачі». Тобто він був дуже чесний. Євгеній Рудугін був учасником Революції Гідності. Після подій на Майдані у 2014 році він пішов на фронт. Він дійсно хотів бути військовим. Дійсно. Дуже хотів бути військовим. З самого дитинства приходжу додому, шафи, столи, дивани, все накрите білим простинем. Посеред діти бігають з цими солдатиками. Там вони, це сніг, це вони по горах сходять, вони долають якісь перешкоди. Знаєте, це настільки було цікаво дивитися, як вони розвиваються, і Женя як командир, це от він керується йому, це перший клас. І так ця дитина виховувалась. Йому це було дуже цікаво. Але серце в ньому було дуже велике. Він вміг, він допомагав всім. У 2019 році Євгеній написав книгу, яку назвав «Час відважних». Презентувати повість автор планував самостійно, та через повномасштабну війну цього зробити так і не встиг. Ми самі не очікували, що його талант наскільки яскраво проявиться. Адже він пройшов горнило війни і саме на основі своїх спогадів, своїх спостережень, себе як воїна, він передав ось все це у книзі. Це має бути настільна книга для кожного педагога наразі. Це має бути настільна книга для майбутніх захисників України. І це просто дань пам'яті нашого Жені. Бойовий медик Євгеній Рудугін загинув 11 вересня минулого року на Луганщині, рятуючи поранених побратимів. На таких вечорах пам'яті ми згадуємо, ми шануємо батьків, шануємо родину, котра доклала максимально зусиль до виховання наших бійців, до виховання наших героїв. Але ми дуже хочемо, щоб діти на таких вечорах, чуючи про героїчний військовий чин, знали, що свою Україну треба боронити. Боронити зі зброєю, боронити інтелектуально, боронити на всі шляхах, тому що ми разом всі є народ, якого правди сила. Під час заходу вдалося зібрати близько 10 тисяч гривень. Усі кошти передадуть побратимам Євгенія, бійцям 54-ї окремої механізованої бригади. Олександра Семенюк, Марія Шевчук. Новини міста.